У Бедевлянській громаді Тячівського району епідеміологічна ситуація погіршилася після Великодня. У громаді скликали екстрене засідання штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації при сільській раді. За підсумками зібрання вирішили закрити на карантин Бедевлянську школу разом з філією в селі Руня, де загалом навчаються 750 учнів та працюють півсотні вчителів. Медики кажуть, за допомогою лікарів звернулися усі вчителі початкових класів опорного закладу освіти. Получилося так, що за одну неділю у школі всі вчителі молодших класів, то наразі 6 чоловік, прийшли буквально за 3 дні до мене із скаргами на підозру на коронавірус. Їм було зроблено тести, тести були позитивні у всіх 6 вчителів школи. У Бедевлянській сільській раді кажуть, були змушені знову вдатися до карантинних обмежень на 2 тижні. На даний час у нашій територіальній громаді Бедевлянської ТГ один заклад, Бедевлянський опорний заклад, знаходиться на дистанційній формі навчання. У зв'язку з тим, що на даний час у закладі було зафіксовано великий спалах коронавірусної інфекції серед вчителів. Всі заклади нашої територіальної громади, крім цього, працюють у звичному режимі, так само заклади дошкільної освіти. Наразі лікарі запевняють, карантин дав свій ефект. Епідситуація у громаді покращилася. Станом на сьогодні всі ковід-позитивні вчителі вже отримали негативні результати ПЛР-тестів. Тож із понеділка школа запрацює у звичному режимі. На даний час 16 цього тижня, що є ще хворих. Пішло значно на спад. За весь час пандемії у Бедевлянській громаді на ковід перехворіли понад 400 людей. Щоб надалі локальні спалахи не повторювались, медики просять людей не нехтувати протиепідемічними заходами. Та наголошують, найкращий захист від хвороби – вакцинація. Вакцинація йде досить інтенсивно. Два рази, три рази на тиждень збираємо людей. І ми вакцинуємо бажаючих. За словами медиків, бажаючих отримати щеплення багато. Насамперед вакцинують тих людей, які не мають антитіл до ковіду.